Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. Мене звати Анна Кравчук. Купатися в річці або в морі, ходити в походи до лісу – літня романтика, вона така. Але за відпочинком і безтурботним проведенням часу ховається інша сторона медалі, і це небезпека. Як відпочивати з розумом, нам сьогодні розкаже наш гість, наш спікер. Це Володимир Байдуш, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Кам'янської міськради. Ми вас вітаємо. Доброго дня. Володимире, почнемо з того, що які взагалі за статистикою найчастіші причини пожеж у Кам'янському, або можливо, що жителі нашої області, вашого регіону, які правила вони, якщо можна так сказати, люблять порушувати найчастіше? Извините, я буду на русском. Самая частая именно причина возникновения пожара – это неосторожное поведение с огнем. И с каждым годом именно эти цифры увеличиваются. Практически оно допугающе. Если в 2018 году это было 150 случаев, в 2019 – 248 случаев, то уже за текущий момент 2020 года это уже 292 случая. Ну, следующее по цифрам это идет неисправная электроустановки. Люди тоже не проверяют без особого, не задумываясь, ставят неосторожно. На этот год это уже было 26 случаев именно пожаров, именно по вине электроустановок. Ну и как всегда, есть злой умысел – это подпалы. На этот год уже зафиксировано 9 подпалов. Именно сознательно люди идут на возникновение этого пожара. Ну, причины невідомі, звісно, чому вони так сковують. На жаль. А скажіть, будь ласка, як взагалі відбувається ось цей процес організації цивільного захисту населення у нас у державі, у наших регіонах? Ну, управління по надзвичайним ситуаціям іменно займається, як так сказати, цивільним захистом. Наш город категорірований. У нас на даний момент 12 хімікобезпечних, хімікоопасних підприємств. Це і азот, і и ДП «Смолы», к этому относятся и наши горводоканалы, потому что они считаются небезпечными. Для этих целей наше управление именно занимается эвакуацией людей, не дай бог, что случится, если авария. Но обратно же, мы находимся в зоне критического затопления Среднеднепровской ГЭС, в зоне затопления Кременчугской ГЭС. Наш город именно попадает, предприятия, жилые дома именно попадают в сферу затопления. Но обратно же, наше управление занимается разработкой планов по эвакуации, по вывозу людей, чтобы люди минимально пострадали при этих ситуациях. Ну и обратно же, в стране идет война. До передовой отсюда 230 километров. Тоже это немаловажно. Ну, это самый краткий этот, чем занимается мое управление. У нас в городе находится 95 сховищ, именно для того, чтобы люди могли спрятаться. Многие из них в хорошем состоянии, многие как средние, но есть и те, которые надо ремонтировать, за которыми нужен уход. Ну, от саме про стан цивільного захисту, як там організація відбувається, чим займається управління, ми більш-менш зрозуміли з вашої розповіді, з вашої відповіді. А у якому стані зараз знаходиться цивільний захист? Ну, восстановлення цивільного захисту іменно в місті почався десь в процесі 5-6 років. До цього їм ніхто не займався, все було вялотекуче. Люди були не заінтересовані. Думали, що все пойдет на авось. Но с приходом новых руководителей, с приходом нового мэра Белоусова Андрея Леонидовича, все становится совсем на другой уровень. Вкладываются деньги, идет реконструкция, берется все на учет.
Тобто ну, зараз робота йде. Рівень росте і стає... Росте з кожним місяцем показателі все вище і вище. Ну, я не хвалююсь цим, але це є. Это, ну, у нас будет, будет, мы выносим на следующую сессию именно по оповещению населения. Программа идет у нас. Дай бог, депутаты ее поддержат. Тобто будуть якісь програми, які будуть оповіщати про роботу управління чи інформувати? Ні, це буде програма іменно оповіщення в случае надзвичайної ситуації. Потому что, ну, как таковой Укртелеком умер, на него положиться нельзя, и у нас в городе будет своя именно система оповещения по хим опасности, по, ну, по разным, по тому же самому критическому затоплению. Все, что в городе случилось, население будет знать об этом. А каким чином оно будет знать? Будут проходить повідомлення? Это будет полностью новая система, это будут новые сирены, будут громкоговорители. Угу. В это все разрабатывается. Мы работаем плотно с группой, ну, с компанией «Озон». Ну, дай Бог, чтобы в следующем году все получилось. Ну, бажаємо успіхів. І повернемося до теми, яку я на початку розкривала. Безпечний відпочинок. Зараз у нас такий період, останній місяць літа. Люди хочуть такий останній вагон запригнути і відпочити на славу. Які основні вимоги до взагалі пожежної безпеки у лісах, в першу чергу, тому що у нас є місця, куди люди виходять на пікніки, на природу, які мають бути у них правила, які вони мають дотримуватися? Ну, люди йдуть в ліс не просто з причини віддихнути. Многі несуть з собою туди, ну, я навіть не, ну, лес – это, я считаю, что это наша колыбель, это наши легкие, это не просто место отдыха. Его надо беречь, это в первую очередь. Люди уничтожают этот, экологическую нашу систему. Много битой посуды, очень много мусора. Разводят огонь в тех местах, в которых, ну, по всем логическим заключениям там разводить его нельзя. Оставляют за собой. Обратно же, самое страшное – это битое стекло. Потому что при попадании солнечного света получается самое непроизвольное возгорание. Ломают, обратно же вырубывают. Ну, просто варварское отношение к лесу. Якщо все ж таки ось склалася така ситуація, можливо, не я виновниця того, що стався пожар у лісі, але я його побачила, я стала свідком, які мають бути мої дії, що я маю робити у такому випадку? В першу чергу не панікувати. Потому что паника – это страх рождает, ну, человек бежит от того, в принципе, от чего не должен бежать. Он должен остановиться, правильно рассчитать свои силы. Если есть возможность потушить лично одному, тогда, ну, я считаю, принять все меры воздействия тем же самым покрывалом, тем же самым водой, если есть, позаливать. Ну и вызывать 101, потому что любой пожар, он должен быть локализован. Он может превратиться, ну, просто в катастрофу. Экологическую катастрофу, техногенную катастрофу. Якщо виновників пожежного такого інциденту на місці застали, який штраф вони мають сплатити? Ну, моє управління трохи не займається цією специфікою. Це займається більше поліція і рятівники. Ну, я вважаю, що які б не були, вони все одно маленькі, ці штрафи. Ответственность надо ужесточать, потому что безнаказанность, она рождает правонарушение. Это считает очень тяжелое правонарушение. Гибнет просто экосистема. Гибнет мелкие животные, гибнут насекомые, все уничтожается, огонь ничего не щадит. Так же самое на пожарах гибнут и люди. И это уже, ну, это закономерно. Люди иногда просто не могут выйти из стіни огня, погибають в цьому огні.
Мені, до речі, дуже сподобалось, що ви сказали з приводу пляшок скляних, тому що іноді ми викидаємо сміття і вважаємо, що ну всі викидають, нічого в цьому страшного немає. Те, що ми шкодимо екосистемі, це одне питання, а те, що саме бите скло може призвести до пожежі, це вже більш масштабні, знову ж таки, наслідки. Дуже доречне зауваження. Сподіваюся, наші глядачі прислухаються і собі на замітку візьмуть. Також зараз такі сезони зараз пішли, скоро осінь, люди почнуть спалювати листя, сухе листя та траву біля будинків, при дорозі, за нормами пожежної безпеки. Так роблять більшість населення, якщо я не помиляюся. За нормами безпеки можна так робити чи ні? І якщо ні, то як це знову ж таки локалізувати та припинити? Ну, обратно же. Спалювання трави приводит к пожарам. Пожарам даже напросто он полил траву во дворе, трава подхватилась, перешла на дом, и пострадали все соседи. Это было такое, ну, я такое видел. Я считаю, что ну, это недопустимо. Листья полить, для этого есть мусорник, для этого есть специальные службы, которые вывозят на свалку. Ну, я понимаю, что они все хотят, не могут донести те же самые листья, ту же самые ветки, ту же самую траву и надо контейнера. Но обратно же, если кто-то увидит, что люди палят траву, листву именно у себя в доме, вызывать надо 101, 102, чтобы предпринимались меры. На рівень великої пожежі не вийшло, але це все ж таки і дим, можливо, визвати якісь комунальні служби варто. Ну, комунальні цим не займаються, обратно ж цим займаються тільки рятівники пожежні, і займається поліція. Поліція по іменно по возбужденню адміністративного, я, чесно кажучи, я в цьому не силен, врати не буду. Надо визивати іменно рятівників пожежних і визивати поліцію. Від вогню нас рятує вода, але вода іноді теж стає причиною наших негараздів і через неї виникають теж такі певні надзвичайні ситуації. Щодо безпеки на воді, яких правил дотримуватися людям? Зараз всі купаються на відкритих водоймах, їдуть на море або на нашу річку. Що робити, аби не стати учасником надзвичайної ситуації? Прежде всего, надо купаться в специально отведенных, оборудованных для этого местах. На городских пляжах, именно в местах отдыха горожан, находится врач, медсестра, находятся спасатели, оперативно-спасательная служба. Если уже человек решил где-то купаться на диком водоеме, где нет никаких неприспособленных, ну, обратно же, это необследованное дно, это может привести к всему, чему угодно. Это травмы и рук, ног, головы, люди ныряют, получают увечья, иногда и погибают. В первую очередь надо, я так думаю, я считаю, что надо купаться в специально отведенных для этого места. Обратно же, не смотрят за детьми. Дети лезут в воду. Родители... Ну, это, я считаю, безответственно. Очень много пьяных на воде. Я понимаю, пикники, я понимаю, отдых у некоторых затягивается и превращается просто в пьянку. Обратно же люди пьяные лезут в воду, тонут, ну, если получается, спасают. Ну, в этом году на Голубом озере уже утонуло 2 человека. Такая статистика. На нашем городском пляже, точнее, зоне відпочинку, не утонуло ни одного. Потому что есть четкий контроль, люди смотрят. Есть рятувальна служба, да, есть рятувальна служба именно специализированная. Есть медсестра, которая смотрит за этим. Есть люди, которые наблюдают. А якщо все ж таки так сталося, що це був не міський пляж, зона, де немає рятувальників, і от пересічний громадянин став свідком того, як тоне інша людина, знову ж таки, розумію, не панікувати, але які далі дії щодо рятування чи не рятування, що робити, аби не стати самому жертвою і врятувати? Ну, обратно, щоб правильно ви сказали, головне не панікувати. В будь-якій ситуації паніка – це плохий союзник. Очень плохой. Если есть возможность, если человек ощущает свои силы, ну, я думаю, что надо оказать первую медицинскую помощь.
Кто помнит, раньше учили это в школе, на уроках, как делать пипетку медицинскую. Это искусственное дыхание, непрямой массаж сердца, но обратно же, кто на это пойдет? Немногие про это помнят, немногие это могут сделать. Ну, если уже случилась такая ситуация, надо вызывать медиков, надо вызывать спасателей, чтобы по возможности спасти этого человека. Иногда спасатели успевают. Было такое, что приезжает уже все, человек уже ничем не помочь. Это прискорбно, но это наша статистика. Ну, от випадки на Голубих озерах не встигали, чи не було кому рятувати? В прошлому році, на моїй пам'яті, іменно віддихаючі витягнули людей, зробили іскусственне дихання, людей спасли. Можливо, є якісь спеціальні курси, які, от я розумію, ми це вивчали у школі, але, знаєте, зі шкільної програми, дай Бог, пам'ятати таблицю множення. І деякі ось такі уроки люди або прогулюють, або просто забувають. Можливо, зараз можна пройти якісь курси вже у такому віці, більш осознаному, як то кажуть. Врати не буду, ну 100% такі курси где-то є. Где-то. Ну, я знаю, що я такі курси проходив на війні. Я, ну, лично я можу оказати першу допомогу. Ну, про курси відкриті я не слышав. Можливо, управлінню цивільного захисту варто зайнятися тим, аби... Ні. Дякую, у нас і так стільки роботи, що... Ну, от ви казали, що буде проходити ось це оповіщення населення з приводу цивільного захисту. Можливо, якось можна дійсно, окрім того, що будуть просто розповідати, внести у програму оповіщення з приводу правил. Можна іменно заложити, іменно, щоб було оповіщення, іменно ті ж самі правила поведення на воді, правила поведення в лісу. Це все можна об'являти іменно по громкоговорящій зв'язі. Оно не с первого раза, со второго, с третьего, но к людям иногда доходит. Иногда, ну, человек, он уже на автоматизме перестает делать то, ну, чего не надо. То же самое бросить окурок в лесу, разбить бутылку, где-то, может, где-то на подсознании ему дойдет, что так делать нельзя. Но я надеюсь на это. Обратно же. Наши люди, ну, тяжело идут на контакт, тяжело воспринимают, но все-таки время показывает, что мы чему-то учимся лучшего. Ну, статистика, як вона говорить, те, що зараз більш населення стає соціально відповідальними, чи все ж таки залишається таким от виконати пляшку, нічого мені за це не буде? Ні, ну, на мій взгляд, становиться, ну, культура все-таки бере свій верх, тому що люди іноді доносять окурки именно до урны, мусор не бросает на улице. Обратно же, города растут, они благоустраиваются. Те же самые мусорные баки есть в каждом дворе, те же самые урны, они стоят возле каждой лавочки. Слава Богу, ну, то же самое Днепропетровск, то же самое мое родное Каменское. Мне радостно это смотреть, что именно города преображаются. В первую очередь я думаю, что если есть наличие, куда это выбросить, человек не бросит его под ноги, а пронесет именно и выбросит на лежащее для этого место. Ми сподіваємося, що дійсно так і буде. А от з приводу саме, відійдемо трішки від відпочинку, робота на підприємствах, як часто проводяться пожежні перевірки? Аби не було ще й у нас відпочинок, то відпочинком, але все ж таки ми всі працюємо. На кожне підприємство міста проводяться іменно об'єктові навчання. Кожен рік вони розділені поквартально. Іноді я присутствую в кожному учебному заведенні. То технікум, школа, університет проходить іменно учення по евакуації. При евакуації, при пожарі, при те же самых предприятиях, более серьезных, проводятся именно аварийные отключения, именно авария, действия персонала в этих ситуациях. Ну, это все проводится. Каждый год. Технично-материально забезпечено. Конечно. У нас в городе есть курсы, на этих курсах именно люди обучаются, как себя вести. Именно как вести документацию. В ситуациях при пожежи. Да. Ну, я считаю, что именно
объектове навчання у нас в нашем городе стоят на очень высоком уровне. Именно люди знают, что делать, люди не просто в курсе дела, они именно практически у некоторых до автоматизма доведено именно действие человека при аварии, при любой аварии. Що ж, ми сподіваємося, що дійсно рівень соціальної відповідальності мешканців як нашої області буде, так і всієї України буде тільки рости. Ми будемо плекати надію, що випадків, коли стаються нещасні випадки, буде все менше і менше. З вами була Анна Кравчук, Володимир Байдуш, якому ми вдячні за сьогоднішню прес-конференцію. Дивіться телеканал «Відкритий» і не перемикайте. Дякую.